14.35 за Києвом триває живе етер. На четвертому це програма «Опорів». В студії, як і раніше, я, Володимир Корінний. У цій годині говоримо про таке. Більшість українців ще вірять президенту, але і рейтинг недовіри до нього росте. 1000 гривень за вакцинацію. Як парламентські сили відреагували на ініціативу глави держави? Економічна інтеграція ОРДЛО. Як Путін хоче купити Донбас? І як ми можемо цьому завадити? Події, що на часі, будемо обговорювати з гостем нашої студії. Нині це політтехнолог Андрій Кучер. Андрію, доброго дня, радий вітати. Доброго дня. Традиційно наших глядачів інформуємо про те, що лінії в нас відкриті, голосування актуальне, очікуємо і розраховуємо на вашу активність. Питання дня перед вами. 1000 гривень від президента Зеленського за вакцинацію 2 дозами. Це популізм, це турбота про людей, чи це світова практика заохочення? Визначайтеся, дзвоніть, голосуйте, набирайте той номер, думка біля якого подобається вам найбільше. Система одразу зараховує ваш голос, це абсолютно безкоштовно, не турбуйтесь, це дуже просто. Простіше, ніж, напевно, отримати 1000 гривень через Дію. Я так трохи вже тут буду спойлерити. Друзі, розраховуємо на вашу активність, дзвоніть, телефонуйте, дайте нам трошки розуміння того, як ви сприймаєте цю ініціативу. Ну і, власне, на початку давайте послухаємо, як депутати відреагували на рішення президента видати повністю вакцинованим проти ковіду людям по 1000 гривень. Тож, короткий дайджест з Верховної Ради, будь ласка. Повна тисяча, правильно її називають зараз. Якщо ми говоримо про саму ідею, я поки що не розумію до кінця її втілення, але, ну, напевно, будь-який стимул вакцинації – це непогано. Свою 1000 я не буду використовувати, тому що вважаю, що є ті, хто можуть скористатися більше, їм більше буде це потрібно, але я вважаю це непоганою ініціативою, яка допоможе підтримати і бізнес з одного боку, а з іншого боку простимулювати щеплення. Я вважаю, що підтримувати людей в ковід необхідно. Витрачати 1000 на те, щоб вони змогли піти в музей, це нелогічно. Треба людям дати можливість самим визначити, куди цю 1000 треба потратити. Я розумію, що може в офісі президента головною проблемою залишилось лише те, що вони не встигають піти в кінотеатр, але, ну, вибачте, це точно не те, що турбує сьогодні людей. Візьмуть з бюджету гроші і замість того, щоб підтримати вакцинацію, перерозподілять їх через своїх друзів, щоб через Дію перекинути на розважальні заклади своїх друзів. Я думаю, що це неправильний підхід, але вакцинувати групи ризику, пенсіонерів, які можуть померти, а не розуміють необхідності вакцинації або анти цього налаштовані, якби була така спеціальна програма, я б це підтримував, але не такий популістський крок. Нагадаю, Володимир Зеленський пообіцяв дати по 1000 гривень усім щепленим проти ковіду. Гроші отримають через застосунок Дія ті, хто має 2 ін'єкції. У відеозверненні президент пояснив, що 1000 можна буде витратити на певні послуги. Йдеться про придбання абонемента в спортзал, квитків в кіно, театр чи музей. Також за ці гроші можна буде помандрувати всередині країни – літаком або залізницею. Президент каже, так хочуть підтримати індустрії, які найбільше постраждали від карантинних обмежень. Цьогоріч на програму виділять близько 3 мільярдів гривень. Таку ж суму передбачають і на рік наступний. Нині, за даними МОЗу, в Україні 2 дозами щеплено понад 8 мільйонів 800 тисяч людей. Відповідно, для того, щоб кожному з них дати по 1000, необхідно передбачити в бюджеті майже 9 мільярдів. Окрім цього, кількість імунізованих збільшується щодня. Ну от, Андрію, давайте з цього починати. Як ви сприймаєте ініціативу як політтехнолог? Наскільки це вдалий крок? Чи тут не все так просто? Бо от ми почули частково критику, вже знаходять в тому і недоліки. Та, ну, звичайно, будуть знаходити недоліки, на те, власне, опозиція має бути для того, щоб владі вказувати на якісь її проступки, на недопрацювання і так далі. Але ж маємо розуміти, наскільки в цьому дійсно є здоровий глузд, тому що те, що, наприклад, той же самий Княжицький говорив,
на мою думку, це виключно якісь емоції і популізм от якраз з його боку, а не з боку президента. Тому що в даному випадку ми ж всі пам'ятаємо, що до цього було і в Юлії Тимошенко, і в самого Петра Порошенка, власне, ці виплати. І якщо говорити технологічно, то насправді це дійсно технологія, яка достатньо давно вже в Україні працює, це коли просто ось таким чином стимулюють з державного бюджету людей, скажімо, для того, щоб створити так звані сітки на майбутні вибори. Тому що коли, наприклад, у партії дуже мало ресурсу або не вистачає, от згадаємо, що Петіну тисячу, да, коли дуже активно, скажімо, скупали голоси і персональну інформацію в регіонах, це продовжилось достатньо довго, кошти були направлені з бюджету на цю програму. Тому вона дійсно це певним чином спрацьовувала, технологічно, повторюсь. Якщо говорити з точки зору здорового глузду, знову ж таки, в світі дуже багато країн, які ось таким стимулом намагаються підвищити рівень вакцинації в країні. Тому що коли вже закінчуються майже всі аргументи, в тому числі законні, то от ось таким чином стимулюють. До речі, це саме продемонстрував навіть Байден, коли він говорив, що $100 для тих, там умовно, хто пройде цю вакцинацію і так далі. Тому це достатньо поширена практика. Говорити про те, що вона негативна, ще зарано. І говорити, наскільки вона себе виправдає, також. Тому що я, наприклад, ну, для мене було б цікаво там витратити ці кошти там на якийсь музей. Тому, ну, це ж нормальна практика, чому ні? І от, до речі, ті, хто зараз стоїть по ту сторону, да, хто критикує, дуже б хотілося б почути альтернативу тому. Тому що більшість депутатів постійно говорять про необхідність вакцинації, але мало хто розуміє взагалі, як її зараз підвищити. Тому що українці досягли, по суті, свого певного піку. Тобто вже дуже складно, люди йдуть далі на вакцинацію. Тому будемо дивитись. Називають аргумент того, що дуже дарма обмежили сферу використання цієї тисячі гривень. Музеї, кіно, щось подібне, ну, навряд чи необхідно простій людині з глибинки. В нас більше 10 мільйонів пенсіонерів, які, здається, ну, так більше дбають про те, аби купити за щось харчі і ліки, аніж сходити в кінотеатр чи музей. Може, для них стане в нагоді купівля квитків. Але також, ну, це мобільність пенсіонерів, вона також дуже низька, якщо брати міжобласні сполучення, щось таке. Чому так? Чому не зробити простіше це рішення? Просто фізично виплатити по тисячі гривень, влити ці гроші в економіку, люди би пішли в магазини, купували собі продукти, товари, і якось би, може, закрутилося би все ефективніше. Можливо, але тут треба розуміти логіку взагалі, як це рішення прийшло до саме такого рішення, до такого формату. Тому що, якщо з одного боку, дійсно, там влада переживає за те, що ці кошти будуть направлені не в економіку, там, умовно, а кудись там під подушку, в банку, я не знаю, там, куди можна ще кошти надіти, тобто вони не повернуться в бюджет. Я думаю, що це найбільша пересторога тих, хто ініціював такий формат. Крім того, ми ж розуміємо, що так, дійсно, особливо пенсіонерам набагато важливіше витратити їх десь в аптеці. Тому що дійсно це питання номер один і так далі. Тому тут, коли пані Шуляк говорила про себе чомусь, я би хвилів, щоб лідер фракції такої, лідер партії такої великої, мабуть, говорила все ж таки більш глобально, для чого це потрібно, який взагалі відсоток ефективності від цього, і що, для, яка мотивація саме тисячі, а не там 2000 гривень. Тобто ось ці речі треба пояснювати, а на мою думку, все достатньо просто. Насправді, дуже набагато простіше, умовно, через дію домовитись з партнерами, ніж просто взяти фізично і віддати тисячу гривень там тим же самим людям, які проживають десь в провінції. Тому я думаю, що це практичніше саме виключно по відношенню до влади. Але вже і вбачають в тому гіпотетично корупційний ризик, бо, ну, по суті, тут держава буде формувати перелік партнерів, перелік компаній, за послуги яких можна буде розрахуватися цими грошима. До прикладу, одну мережу кінотеатрів включать, а іншу, до прикладу, ні. І як ти потім поясниш платнику податків, чому от саме до цього бенефіціара, хочемо, десь знайдуться зв'язки з президентом, з його оточенням, з кварталом і так далі, і закрутиться знову. Чи не спрацює в мінус така ініціатива? Чи є у вас відчуття, Андрій? Легко може спрацювати в мінус. І знову ж таки повторюсь, найбільша проблема влади – це коли вона не спілкується з виборцями.
Якщо не пояснити хід ваших думок, якщо ви не поясните, чому саме так ви вчинили, а не інакше, то будуть за вас додумувати. Це, власне, робить і Княжицький, там, і всі інші опозиційні партії по відношенню до «Слуг народу». Тому я й кажу, що роль лідера фракції, лідера партії в тому числі, вона зараз виходить на перший план. Тому що якщо десь ви бачите, що комунікаційно ваша партія, ваші колеги програють, ви маєте закрити цю, скажімо, нішу. І от якраз, коли виходить Шуляк, тільки призначена там, головою партії, то вона, відповідно, має закривати цю нішу і пояснювати людям. А чому вона може ще спрацювати в мінус? Тому що, знову ж таки, якщо хтось вийде і скаже, що шановні, замість цієї тисячі ми б могли отримати щось, до прикладу, там, тим же самим комірним, да? Або скаже, до прикладу, що тут ми витрачаємо тисячу, а завтра у нас подорожчає комірне, то я думаю, що це ще більше зробить відторгнення по відношенню до цієї тисячі. І, знову ж таки, який відсоток вакцинованих реально потребує там цю тисячу гривень? І звернеться. Да. Тут дійсно треба математиків підключати, бо 3 мільярди на цей рік виділили, почнуть реалізовувати з 19 грудня, тобто да. По факту буде десь 10 днів до Нового року, аби подати заявку і гроші отримати. Хоча, до речі, ще не сказали, вони одразу ці гроші нараховуватимуть, певно, що ні, мабуть, якийсь час для перевірки заявки для і так далі, піде. Як було з тією підтримкою для ФОПів 8 тисяч, тоді, здається, також лаг був певний. В тому від подачі заявки до виплати. 3 мільярди вистачить, аби 3 мільйонам виплатити за 10 днів. А в нас, ми от в прев'ю наводили майже 9 мільйонів. До 19 грудня точно буде більше. У нас, здається, за тиждень майже мільйон вакцинуються. І на наступний чомусь лише 3. Тобто розрахунок заплатити лише 6 мільйонам людей, якщо їх вже 9. Тут трохи математика не сходиться. Чи вони десь відмітають половину, яка не звернеться, чи заявки яких забракує? Я думаю, що на даному випадку спрацювало від найменшого, тобто забезпечили там мінімальну якусь кількість, яку може собі дозволити, який собі може дозволити бюджет України. І потім вже просто, якщо буде дійсно там якась необхідність, завтра і про це і поговорять. Да. Тому я думаю, що це питання виключно такої достатньо прозаїчне достатньо питання, тому не бачу там ніякої проблеми зробити це інакше. І тут дійсно ж важливо, що за великим рахунком, коли почнеться оцей потік коштів, наскільки Дія взагалі зможе там пропустити ось цю кількість, і яка це буде кількість, найголовніше. Тому що, виходячи з того, яка зараз активність, навіть виходячи з того, що дійсно там було пікове навантаження в певних містах. Так, по ФОПах вже в нас, здається, близько мільйона тоді ФОПів активно подавали, і тоді Дія не спрацьовувала. Зараз, якщо 9 мільйонів це зроблять, також... Я не знаю, там... Може система лягти. Може, і тому я до того, що якщо ми говоримо в цілому комплексно про проблему, то 1 тисяча гривень – це ще не весь комплекс, який міг би стимулювати українців, до прикладу. Тому що, знову ж таки, кожна категорія вікова по-своєму реагує на цю тисячу. Одна справа, коли це 1 тисяча гривень пенсіонеру, друга справа, коли це 1 тисяча гривень ФОПу, який, по суті, може взагалі в ній там не мати ніякої потреби. Тому ось такі речі, вони мають вирішуватися системно. А далі будемо дивитися, наскільки пропустить система, які саме послуги будуть, і за яким принципом будуть входити ці компанії, які будуть входити до переліку компенсації. Тому, звичайно, питань набагато більше, ніж відповідей, але в будь-якому разі, на мою особисту думку, ось ініціатива з стимулюванням вакцинації – це добре. Тоді рухаємось далі. Коротка рекламна пауза, після якої повертаємось до обговорення свіжих рейтингів. Тернопільське конструкторське бюро радіозв'язку «Стріла» виконує повний спектр робіт по телемеханізації. Від розробки проєкту до введення в експлуатацію всього комплексу з навчанням персоналу. «Стріла» – швидко, якісно, гарантовано. Володимир Зеленський – найпопулярніший політик серед українців. Проте підтримка гаранта і далі знижується. Про таке свідчать підсумки опитування соціологічної групи «Рейтинг». Як змінилося ставлення до інших провідних політиків? Давайте подивимося. Найвищий рівень довіри серед політиків у Володимира Зеленського – 38%.
Водночас наймуть віри голові держави 59%. Ще більш негативний баланс у Юлії Тимошенко та Петра Порошенка. Кожному з них довіряє приблизно чверть українців, а понад 70% – ні. На Юрія Бойка покладається 24%, не довіряє 59%. Якби вибори президента відбулися у найближчі вихідні, Володимир Зеленський набирав би 23% голосів, на 2 пункти менше, ніж у жовтні. Майже на процент знизився і рейтинг Петра Порошенка. Нині п'ятий президент набирає понад 13 балів. А ось підтримка Юлії Тимошенко зросла майже до 11. Незначне падіння у Юрія Бойка. Найбільше на цілий процент зріс рейтинг Дмитра Разумкова. За нього ладні проголосувати понад 8%. Ну от, Андрію, пропоную цими цифрами продовжити. Якщо говорити про першу частину, баланс довіри-недовіри, традиційно параметр, за яким що технологи вираховують? Потенціал кандидата, до якої стелі може дострибнути? Ну от в Зеленського 38% потенційно відсотків може бути, зараз в нього є 23% згідно цього опитування. Тобто десь у президента ще 15% потенціалу є все ж таки. Ну і тут йдеться, коли питаєте про технологів, то є різні групи, які спеціалізуються на різних аспектах, але в цілому такі, скажімо, соціологічні дослідження говорять, що якщо зростає рейтинг, верніше антирейтинг, то потрібно працювати от якраз з негативом по відношенню до президента. Тобто це значить, що медійно вибудовується кампанія, яка більш посилює його позитивні кроки, його висвітлює як з позитивної точки зору лідера країни. Крім того, це проявляється безпосередньо в самих текстах, там більше відповідно певних формулювань, які стосуються більше там позитивних, якихось перспективних речей. Тобто це достатньо чіткий такий аргумент, але є один суттєвий, скажімо, такий нюанс в тому, що не завжди та соціологія, яка видається публічно, вона сходиться з тією, яку отримують закриту соціологію безпосередньо в кабінетах владних. Тому говорити, що технологи там президента або слуг народу користуються безпосередньо цією ж самою інформацією, ну, я думаю, що поки що зарано так говорити. Одразу до цифр президента. Мінус 2% по місяцю. Це вкладається, в принципі, в той тренд, який от почався у вересні до падіння. Як вам здається, наскільки тут треба тривожитись вже команді президента? Бо так здається, що в нього ну настільки серйозних оцих дельт в негативний бік ще не було за часи президентства. Я не думаю, що це є достатньо критична, скажімо, картина. Тому що, за великим рахунком, Зеленський має перемагати всіх. І, відповідно, в другому турі він також, якщо із кимось виходить, то має перемагати. Ось це основна задача, на мою думку. Чому? Тому що у Зеленського його електорат не є базовим. Ніхто не знає, який відсоток базового електората у «Слуги народу» і у Зеленського в тому числі. Якщо ми говоримо про Порошенка, там, Тимошенко і, відповідно, Бойко, то ми знаємо, на якому рівні кожен з них має свій базовий електорат, до якого може впасти їхня підтримка. В випадку Зеленського, повторюсь, такої картини немає. Саме тому, скажімо, там переживати особливо немає сенсу. Є сенс виходити з того, що Зеленський має просто перемагати усіх кандидатів, які є на, скажімо, політичному полі. Тому в цілому ця картина, якщо ми говоримо про президентство, да, то вона достатньо така стандартна, стабільна. Я думаю, що найбільше все ж таки в нас будуть просідання весною. І отут, до речі, цікаво, що Разумков, да, як нам позначають, там достатньо зріс високий рейтинг, відсоток, та, 8%. Зріс на відсоток і так далі. Але є суттєвий нюанс, це в тому, що, по-перше, зараз Разумков отримує, по суті, підтримку українців на певному хайпі, тому що його ще пам'ятають як лідера парламенту. Крім того, ми ж говоримо про персоналію Разумкова. Ми не говоримо про розумну силу, з яким начебто проектом мав би вийти Дмитро Разумков. Розумна політика. Тому, відповідно, розумна політика – це зовсім інша історія. І її відсоток підтримки буде, на мою думку, значно менший. Тому зараз Разумков займається тим, що просто підігріває попит на себе як на лідера.
Потім, коли вже з'явиться фінансування, з'являться певні лідери, в тому числі і у фракційному об'єднанні, тоді, звичайно, буде презентація партії, вливатися кошти і будемо вже говорити безпосередньо про політичну силу. Чому я про це зазначаю? Тому що зараз говорити про те, що у Разумкова є якась реальна підтримка, ну, занадто рано. Тому що є, треба відділяти особисту підтримку політика, який ще на хайпі, і відділяти від партійної роботи, якої ще взагалі немає. Тому при цьому, ну, 8%, якщо брати цю позначку за старт, це достатньо непогано. Це як круто, матеріал так. для подальшої роботи, ну, це перспективно. Перспективно, але давайте згадаємо голос до парламентських виборів. Давайте згадаємо Пальчевського в Києві, який також достатньо з потужними рейтингами зайшов. Ну, це ще не говорить про те, що він, по-перше, дотримає той рейтинг на рівні до початку передвиборчої кампанії парламентської в 2023 році. З іншого боку, це дуже важливо, хто його буде оточувати. Ну, і, звичайно, ці ж основні питання для українців, хто фінансує, чи пов'язаний він з олігархами і так далі, і тому подібне. Ну і разом з тим бачимо, що вже довгий достатньо час з першої трійки, і точно сталий довгий час з дуету переможців, які можуть вийти в другий тур, випав Юрій Бойко, один із лідерів ОПЗЖ. Чи є це наслідком, можливо, санкцій стосовно телеканалів, які традиційно були рупором для їхньої партії? Чи може це говорити десь про те, що він, в принципі, так, може, нативно, природньо втрачає довіру як політик з проросійським орієнтуванням? Як сприймаєте ви такі тенденції? Ну, і виходить, що безальтернативно Петро Порошенко стає головним переслідувачем Зеленського. Чи такі висновки не треба робити? Ну, дивіться, якщо проговоримо про Бойка, то дійсно вплинуло все, тому що це виключно комплексно, бо соціологія видає комплексну, скажімо, комплексний результат, тому, відповідно, впливало однозначно і закриття медійних площадок. Звичайно, це і зашквар з Медведчуком, звичайно, це і скандали, в тому числі, з Ківою, який там певним чином провалив роботу по деяких округах, де були там довибори і так далі. Тому, звичайно, в комплексі все це працює. Але найбільше, на мою думку, на даному етапі спрацьовує те, що Бойко не веде активну агітаційну кампанію. Тобто він, умовно, присутній медійно рівно стільки для того, щоб його не забули. Тому говорити, що йде якась партійна системна робота в ОПЗЖ по відношенню до того, щоб Бойко став єдиним кандидатом або єдиним лідером, то такого немає. І, до речі, працюють його конкуренти по електоральному полю в його частині. Це додатково. І звичайно. Мураєв, і інші. Так, але Мураєв то ж зовсім інша, якби кампанія, зовсім інший проект, тому говорити про нього ще зарано, бо він навіть не відображається в соціології. Звичайно, в них є якась закрита соціологія, але в цілому ми можемо говорити, що поки що не беремо його до уваги. По Порошенку. По Порошенку, звичайно, він залишається другим після Зеленського, але, знову ж таки, давайте говорити про те, що не з'явилися, скажімо, нові лідери, які б могли скласти конкуренцію. В тому числі, якщо беремо до уваги того ж самого Разумкова, і він, до речі, не пересікається з Порошенко по своєму електоральному полю, ну, якщо і пересікається, то там мінімально просто. Ось, і тому ворогувати вони не будуть. Скоріше за все, це будуть партнери. От як Кличко і Європейська Солідарність можуть собі дозволити спокійно співпрацювати. Ось приблизно в цьому ж сегменті може спокійно співпрацювати Разумков. Крім того, ми ж говоримо про те, що у Порошенка також один з найбільших антирейтингів. Так, 73%. Це вже після, і потім за ним йде Тимошенко. Тобто він все одно залишається лідером антирейтингу. І з цим треба щось робити. Бо навіть якщо у вас другий показник за підтримкою, ви можете просто не довести своїх, скажімо, прихильників до дільниць. І тоді спрацює антирейтинг. Тому дуже важливо, щоб партійна структура тримала ось цей костяк, тримала свій базовий електорат, який потім приведе на вибори. І тільки це може говорити про те, що там Порошенко може скласти конкуренцію Зеленському. Про згаданого Кличка. Так здається, що він в топ-п'ятірку вже дуже давно не попадав, а то і в десятку не входить. Достатньо такий, попри достатньо високий рівень довіри, який і соціологи йому приписують, дуже низький рейтинг. Чому за нього заговорив? Хочеться говорити про, можливо, якусь темну конячку, яку ми зараз ще не бачимо в топ-п'ятірці. Може той же Разумков, може Кличко. Може говорять про подальші амбіції Притули.
який ще також, здається, не почав активну кампанію, кажуть про те, що, можливо, імперія бізнесова і політична Ріната Ахметова зробить таку одну зі своїх ставок достатньо десь, може, не системно, аби якось повторити шлях Зеленського, може, на доктора Комаровського чи на Дмитра Гордона. За вашим відчуттям, про кого там реально можна говорити? Ну, дивіться, якщо ми говоримо в цілому про Кличко, то давайте, по-перше, позначимо, що серед кого, про які рейтинги ви говорите, тому що серед кандидатів в президенти він точно поки що не фігурує. Заміряли на мою, от я так пам'ятаю, недавно показували удар, рейтинг удару в цілому по країні, і він був достатньо низьким для того, щоб говорити, що там щось серйозне відбувається. Знову ж таки, це до того, що Кличко веде достатньо таку, верніше, взагалі не веде ніяку агітаційну роботу поки, по Україні. Поки ніякої. Так, тільки там в Чернігові, здається, він щось там домовився про якусь співпрацю. Серед тих, хто може підтягнутися, то той пул, який зараз ми бачимо, це, звичайно, Січ Смішка. Ми пам'ятаємо, що залишається Олег Валерійович Ляшко зі своєю партією. Ну і, звичайно, Разумков, як той, хто також підтримує ось цей, скажімо, ці партії, які там підтягуються до 5% бар'єру. Гройсман, до речі, своєї Гройсман стратегії. Також, то теж його можна вважати, що він, і знову ж таки, це ті партії, які знаходяться потенційно в пулі Ріната Ахметова. Тому, відповідно, ми бачимо їх прояви і на каналах Ріната Ахметова, і чуємо їхню риторику. Тому, звичайно, вони перші, хто зараз на даному етапі міг би підтягнутися. Але в Україні залишається надзвичайно великий попит і запит на нові політичні сили. Крім того, коли я там дивлюся і, скажімо, соціологічні дослідження, найсвіжіші, то я чітко бачу, що є запит на ідеологічні партії. Тому той, хто може запропонувати, зможе запропонувати достатньо цікаву ідею з класними лідерами, то і, в принципі, може претендувати на те, щоб прийти в парламент. І, знову ж таки, потрібно правильно формувати партію. Тому що у нас як, в принципі, мислять бізнесмени? Щоб пошвидше, там, за рік до виборів, в принципі, можна було б створити якусь партію. Насправді, це так не працює. Потрібно будувати знизу вгору. І той, хто зможе там, умовно, якщо там є традиція на в Європі, там, в Сполучених Штатах, про те, що профспілки – це є достатньо потужна сила, і їх використовують в партійному будівництві. Це цілий такий сегмент, який потужний, і з ним користуються. В нас аналог такого може стати громадські організації. От той, хто зможе громадський актив правильно мотивувати і об'єднати, той дійсно може побудувати класну, потужну політичну силу, яка потім, у 2023 році, може потенційно зайти до парламенту. Якщо говорити про долю тих, хто не визначився або не піде голосувати, які традиційно так відфільтровуються в цих опитуваннях, падають вниз, але їх там достатньо багато. Так, здається, майже третина українців для політиків є таким буфером, який можна десь залучити. А як вам здається, це така нормальна традиційна практика, нормальне явище, коли після виборів люди позабували про політиків, втомилися і вже відповідають, що мені байдуже, я не готовий, я не знаю, і потім почитаю щось перед виборами, десь визначусь. Чи це, може, якась аномалія, може, якийсь феномен цього часу? Чи як ви сприймаєте те, що от у нас, так здається, лідером справжнім опитування, я саме не знаю, не визначився, не розумію? Ну, дивіться, це ж комплексна така проблема, тому що з одного боку ви говорите про високий відсоток в рейтингах тих, хто не готовий голосувати, або так званий протестний електорат, який ні за кого. З іншого боку, ми досі констатуємо, що українське суспільство до дня достатньо заполітизоване. Тобто, умовно, у нас серед найбільших таких рейтингових програм в Україні на телеканалах залишаються політичні ток-шоу. І це можна помітити навіть там в нарізках в Ютубі, в нарізках в Тіктоці, там або в Інстаграмі з Фейсбуком, коли найбільше переглядів саме якісь такі політичні зашквари, дебати і так далі. Це говорить про те, що українське суспільство, воно сприймає політику, воно слідкує. А от мотивація українця прийти на дільницю – це зовсім інша справа, тому що у людей дійсно є величезне розчарування. Про що це говорить? Що низька явка по всій Україні, починаючи з президентських виборів, потім парламентські, потім місцеві, все це говорить про те, що дійсно у українців немає мотивації йти на вибори. Вони просто-напросто не вірять в те, що можна змінити ситуацію. І, знову ж таки, це замкнуте коло за великим рахунком, тому що ми з вами обираємо політика,
політик приходить, не виконує свої обіцянки, ми розчаровуємося, але на якість цих політиків впливаємо точно так же ми з вами. Тому що одна справа, коли йде політик на Бріаліні там в красивому піджаку, костюмі там з класною посмішкою, інша справа, коли йде людина, яка пропрацювала, має досвід в політиці, вона готова представити свою програму, і вона спілкується конкретними термінами, якими може змінити життя наше з вами на краще вже завтра. Тому це також стосується і нас з вами. Якщо резюмуючи, то умовно потрібно, щоб політики також знайшли відповідальність за те, чому українці не мотивовані йти і змінювати своє життя. І якраз, до речі, децентралізація мала б спрацювати на користь для того, щоб стимулювати українців саме з місць змінювати, скажімо, своє життя на краще. До речі, там вже є і прописане законом там і відкликання депутатів, і там відповідно прозорість дій депутатів. Знову ж таки, вони не отримують, місцеві депутати не отримують зарплату, як дехто навіть про це і не знає, до речі. Тому та є певний комплекс законний для того, щоб ми з вами обирали правильних політиків і у законний спосіб. Тепер треба допрацювати безпосередньо з мотиваційною частиною. Ну, будемо стежити за, власне кажучи, реакціями на цю соціологію, збиратимемо їх протягом дня, аналізуватимемо. Після невеличкої паузи в нашому ефірі говоримо про таке. Загроза судового колапсу. Заміна кадрів у КСУ, запланована Банковою, може порушити роботу суду. Економічна інтеграція ОРДЛО. Як Володимир Путін хоче купити Донбас і як ми можемо цьому завадити? Компанія TVLux – провідний оператор готельних систем інтерактивного телебачення в Україні та Грузії із більш ніж 10-річним досвідом роботи та понад сотнею реалізованих проєктів. Співпраця з TVLux – це ексклюзивні системи інтерактивного телебачення Ascentic і телевізійних станцій Grundig. Це найкращі готельні телевізори від Samsung, Philips, Sony, LG, Bang & Olufsen в Україні. Це повний спектр робіт від проєктування і до встановлення та технічного обслуговування обладнання. TVLux – це індивідуальний підхід до кожного готелю і найкращі умови. До нашої розмови долучається Ольга Стефанишина, народна депутатка від фракції «Голосу», представниця об'єднання «Справедливість». Пані Ольго, доброго дня, раді вас вітати в нашому етері. Доброго дня. Хотіли би вас запитати про ініціативу президента стосовно виплати 1000 гривень для тих українців, які щепляться 2 дозами, але виплати з деякими нюансами, на які вже звертають увагу. Як в цілому ви сприймаєте одно таке фінансове мотивування для українців щеплюватись і те, який вигляд воно має конкретно в Україні? Ну, фінансове мотивування для людей, які щепилися, використовується в усьому світі. Це така практика в плюс, так би мовити. Та ми вводимо деякі обмеження, але в той же час багато країн світу також вводять якісь фінансові стимули або квитки на концерти, або ну якісь інші, навіть безкоштовну їжу роздають ресторани своїм відвідувачам, якщо вони вакциновані. Тобто це, в принципі, не ноу-хау, а практика, яка використовується в усьому світі. І, власне, в Україні вона теж зараз уже буде використовуватися на такому найвищому рівні. Що стосується того, певних нюансів, я думаю, ви кажете про те, що ці кошти будуть не просто видаватися як кошти, а це будуть ваучери. Ще невідомо, як вони будуть виглядати, але вже сказали, що вони будуть використовуватися на певні види послуг, таких як спорт, театр, кінотеатр або квитки для того, щоб їхати з міста в місто або всередині, напевно, міста також.
Це, в принципі, зрозуміла з одного боку логіка, тому що кошти ці витрачатимуться на ті сфери, які найбільше постраждали від локдаунів і COVID-19. І я думаю, що тут є мета стимулювати все-таки і дати можливості для бізнесу хоча б якось виживати в цих умовах. І з цього боку, звичайно, можна позитивно оцінити цей крок. Але якщо говорити про суть, куди ці кошти можуть бути використані, і людей, які мали б йти вакцинуватися в першу чергу, то, звичайно, тут є трошки неспівпадіння, тому що я би в першу чергу, звичайно, мотивувала йти вакцинуватися людей більш літнього віку, які сьогодні мало вакциновані в Україні, але найбільше мають ризики захворіти. Тому тут треба ще допрацьовувати цю концепцію і взагалі розглядати думку про те, що все-таки в першу чергу потрібно саме на цих людях концентруватися. Як вам здається, чи є пояснення тому, чому подібне рішення не ухвалили, до прикладу, влітку? Знаючи, як українці відреагували на обмеження, в нас сьогодні безпрецедентно піднялися темпи імунізації. Знаємо, як українці в цілому позитивно реагують на будь-яку допомогу з боку держави, якби завчасно це зробити. Можливо, це би нас краще підготувало до піку пандемії. Чи не є це рішення гасінням пожежі, яке почне працювати в кінці грудня? І от, здається, чи не запізніле це рішення? Абсолютно запізніли, як і всі рішення, які приймаються щодо вакцинації в цілому, і протидії COVID-19 в Україні. На превеликий жаль, Україна все робить дуже пізно. Ми почали саму вакцинацію, отримали навіть вакцини на півроку пізніше, згадайте, ніж інші країни світу, тому що в нас був недолугий міністр. І далі всі заходи, які відбуваються, вони з запізненням мінімум на півроку відбуваються. Тому, звичайно, ці дії потрібно було робити ще влітку, починати хоча б підготовку, анонсувати це для того, щоб в людей вже була якась мотивація. Тому, звичайно, це дуже пізно, але з іншого боку, я би хотіла сказати, що добре, що зараз це відбулося, і я сподіваюся, що завдяки таким рішенням все-таки ми зможемо врятувати велику частину людей, які провакцинуються, захистяться і не помруть від COVID-19. Проте зараз у нас величезна смертність. Кожного дня Україна б'є свої рекорди по смертності. І якби таке рішення було прийнято ще влітку, ми би вже зараз не мали такої страшної статистики. Пані Олю, дякуємо за включення вам, дякуємо за коментарі. Ольга Стефанишина, народна депутатка фракції «Голос», об'єднання «Справедливість», про ініціативу президента, яку в народі вже охрестили «зеленою тисячею», «володіною тисячею». Ну, як би там не було, вже в народ пішло, вже обговорюється. Будемо дивитися, як буде реалізовуватись. Ми ж рухаємося нашим порядком денним, говоримо про ситуацію в КСУ. В Офісі президента хочуть призначити в Конституційний суд замість Тупицького та Касмініна інших людей. Про таке заявляє голова правління фундації «Де Юре» Михайло Жернаков. За його даними, запланували це на сьогодні, адже завтра справу про незаконність указів президента щодо відсторонення Тупицького і Касмініна розгляне Велика Палата Верховного суду, яка, на думку Жернакова, найімовірніше вкаже на неконституційність такого рішення. В Офісі президента сподіваються, якщо призначити на посади нових людей, то поновлювати раніше звільнених суддів вже не буде куди. Водночас, як вважає Жернаков, такі дії можуть мати дуже сумні наслідки, бо ризикують призвести до делегітимізації всього складу КСУ, а отже і ухвалених ним рішень. З нами на зв'язку Степан Берко, менеджер з адвокації фундації «Де Юре». Степане, доброго дня, раді вас вітати. Добрий день, вітаю. Пане Степане, ми от відштовхуємося від заяви вашого колеги, пана Жернакова. Він наголошує на тому, що суттєвої помилки сьогодні може припуститися команда президента Зеленського, пішовши на той план, який ми озвучили в прев'ю. З точки зору українського закону і Конституції, букви, духу, не знаю, вам видніше, наскільки це рішення, яке точно виходить за рамки?
Ну, потрібно визнати, що з точки зору і духу, і букви Конституції пан Тупицький і пан Касмінін залишаються суддями Конституційного суду. Ми можемо мати різне ставлення до тої інформації, яка є в публічному доступі, до тих розслідувань, які здійснюються, але звільнити суддю Конституційного суду може тільки Конституційний суд. І саме тому конкурс на посади, нібито, які з'явилися після указу президента про навіть не звільнення, а скасування призначення цих суддів у Конституційний суд. Цей конкурс і ці можливі призначення, які можуть стати сьогодні або найближчим часом, це все суперечить Конституції. І ну, найбільший ризик, який несе ця ситуація, полягає в тому, що якщо до Конституційного суду будуть у такий спосіб призначені судді, то фактично ставиться під сумнів будь-яке рішення Конституційного суду, тому що буде невідомо, а хто з суддів має право приходити на пленарні засідання, голосувати, ухвалювати рішення. Одним словом, це фактично ставить таку під серйозну загрозу цю інституцію. Ну і, звісно, це загрожує демократії, оскільки фактично блокується одна з основних установ, яка має захищати суспільство і державу від узурпації. А про запобіжники, пане Степане, хотіла вас запитати. Ваш колега пан Жернаков, публікуючи свій пост про це, свій допис, він додав там фотографію тих акцій протесту, які відбувалися в розпал конституційної кризи. Там, де натовп зібрався, багато диму, шашки, які летять в будівлю КСУ. А як вам здається, фактор вулиці, чи є він стримувальним для команди президента тут, от в цей політичний момент? Чи є фактор страху перед колективним заходом, який завжди нагадує і завжди наголошує, що стежить за тим, як в Україні дотримуються базових прав, гарантованих Конституцією, і чи не порушує будь-яка з гілок української влади того балансу, який закладений? Що з цих чинників, як вам здається, може бути ну достатньо серйозним важелем, аби стримати президента в тому в бажанні, про яке ми говоримо? Дякую за запитання. Ну, мені здається, що, власне, суспільна увага до цієї ситуації, суспільна увага до тих непередбачуваних наслідків, які ми можемо отримати у зв'язку з можливим рішенням президента, це є той фактор, який ну, якимось чином точно може вплинути на ухвалення чи не ухвалення цього рішення. Але, на жаль, ми бачимо останні роки, що ані президент Зеленський, ані ті люди, які йому радять, вони, на жаль, ну, скажімо так, дуже часто схиляються до неконституційних, до сумнівних з точки зору закону рішень і керуються тим, що ну, досить, скажімо так, деякі речі є популістичними і прийнятними в суспільстві. Багато людей, наприклад, схвалює ті рішення, які стосуються Тупицького і Касмініна. На жаль, оці популярні, ніби прості рішення, вони в довшій перспективі призводять до складніших фактично ситуацій і більших, ще більших проблем, які потрібно розв'язувати. Ми знаємо, що позиція міжнародних партнерів України, вона досить чітка, і посли групи Великої Сімки озвучували, що вони, ну, скажімо, уважно слідкують за ситуацією з Конституційним судом. Венеційська комісія, ми знаємо, що президент Венеційської комісії мав розмову з президентом України стосовно цілого кола питань, але в тому числі обговорювалося питання реформи Конституційного суду. Тобто увага є, але, на жаль, маючи такий досвід ухвалення популістичних, неконституційних, незаконних рішень, які, за які немає жодної відповідальності, фактично така історія президента Зеленського, та й не тільки його, насправді, всі президенти України зловживали такою можливістю, вона ну, вселяє надію, що наступне неконституційне рішення теж залишиться без відповідальності. А, пане Степане, які ваші очікування від розгляду у Великій Палаті Верховного Суду справи про незаконність цих указів президента? Про скасування інших указів іншого президента про призначення Касмініна і Тупицького, про які власне
є от в епіцентрі цієї кризи. Чи існує вірогідність, що Велика Палата Верховного суду ухвалить інше рішення? Не таке, про яке ми говоримо, про визнання неконституційності і незаконності цих. Чи може так статися? Ну, звісно, в українському суді може статися все, тому наперед на 100% передбачати нам дуже важко. Ми можемо орієнтуватися на рішення касаційно-адміністративного суду в складі Верховного суду, який вже визнав цей указ президента Зеленського незаконним, тільки рішення цього суду ще не набрало чинності, власне, через те, що президент ініціював апеляційний перегляд. Ну, скажімо так, звісно, завжди можна використати якісь процедурні, процесуальні підстави для того, щоб затягнути ухвалення рішення або, наприклад, відтермінувати. Зокрема, паралельно відбувається судовий розгляд, де оскаржується указ президента про відсторонення пана Тупицького від, ну, фактично, від його посади судді Конституційного суду. І в тому випадку Верховний суд ухвалив рішення, що він не розглядає справу, поки фактично Конституційний суд, де теж знаходиться вже конституційне подання про неконституційність, власне, цих указів, ухвалить остаточне рішення. Я би сказав таким чином, що юридично є достатньо підстав для Верховного суду ухвалити рішення для Великої Палати про те, що такий указ є незаконним, і скасувати його в цій частині. Але розуміючи політичну вагу такого рішення, я можу припустити, що судді або перенесуть остаточне ухвалення рішення у цій справі, або перекладуть відповідальність на Конституційний суд. Дякуємо, пане Степане, за включення. Степан Берко, менеджер з адвокації фундації «Де Юре», вмикався до нас наживо, говорили про заклик застереження від його колег стосовно планів президента Зеленського. Тут такий традиційно такий політично жорсткий і цинічний спосіб реалізації своїх планів, своєї волі, от заміщення на посадах, десь в обхід, кажуть юристи закону, десь в грубий обхід. Давайте відреагуємо, Андрію. Як ви сприймаєте взагалі весь цей кейс? Наскільки тут президент показує десь себе як людину, яка вже трохи розуміється на політиці і на тому, як справи робляться в Україні? Справа в тому, що є ж проста істина, що світа ділає короля, і тому говорити про те, що персонально там Зеленський може якось бачити ситуацію в комплексі або розуміє там законність або незаконність, є конкретна мета, там якісь цілі і так далі, з яких виходить президент, і відповідно його оточення допомагає або навпаки шкодить йому в реалізації своїх планів. Тобто хтось поклав на стіл план, а давайте зробимо отак. Я в цьому більш ніж впевнений, тому що, по-перше, для цього і потрібна команда. По-друге, ми ж бачимо, що зараз дуже багато перетрубацій, в тому числі внутрішніх у «Слуг народу», які говорять про те, що є зараз певне таке зіткнення цих течій. Тобто є внутрішня певна боротьба, це нормально для партії. Інша справа, що це має бути здоровою конкуренцією, а не, скажімо, якимись кулуарними ігрищами. Тому що той, хто почитав Макіавеллі, може вважає, що дійсно так і потрібно. Але, як зазначають сучасні фахівці, то Макіавеллі в своїй ідеології дещо застарів. І не обов'язково у владі застосовувати там певні маніпуляції, там обмани і підкупи. Зараз вже інший час і є інші інструменти для того, щоб впливати на політику. Особливо, коли є інструменти публічні, медійні. І тому в даному випадку ми можемо говорити про те, що так, є певний, скажімо, певна ініціатива, і це нормально, коли політики, скажімо, помиляються. Це нормально. І ще мало б бути нормальніше, якби політики в нашій країні вміли це визнавати. Оце було б правильно. Тому в даному етапі все буде залежати від однієї особи, це від президента. Якщо він не дослухається до експертів, якщо він не послухає спеціалістів, якщо дійсно йому буде правильно зробити ось так і не інакше, то він це зробить. Ми з вами від цього, скоріш за все, будемо втрачати і будемо першими, на кому хто відчує пряму дію цього, скажімо, цієї ініціативи. Але в цілому ми маємо чітко розуміти, що президент доведе все до кінця. Тому дуже важливо, щоб президента оточували правильні і дійсно достойні люди.
Чи може бути природа цього рішення десь торкатися і десь полягати коренями, можливо, в нездатність оточення приносити президенту погані новини? Десь прийти і отримати на горіхи за це, сказати, що ми ухвалили неправильне рішення, давайте відкотимо назад. Чи бачите ви ознаки якогось подібного явища навколо президента, принаймні з того, що ми, що проходить в публічну площину, як вони роблять справи? Бо так здається, що Захід на це очі не закриє, якщо дійсно президент піде на пролом з такою серйозною інституцією, як Конституційний суд. Знаємо, що Захід наполягає на набагато менш дрібних нюансах, а тут от такий суттєвий. Чи не вийде так, що президент зажене Україну в якесь дуже неприємне становище? Все можливо, тому гарантувати, що щось не зробить інша особа, це по суті самогубство, тому що я можу відповідати лише за власні дії і за власні думки. Тому, звичайно, коли ви питаєте, чи могло оточення президента його підставити і там дати якусь неправильне формулювання вирішення проблеми, так могло. Чи буде Захід реагувати у випадку, якщо буде йти все до узурпації влади? Так, звичайно, буде, тому що є конкретні домовленості, є гарантії держави, президента, під певні кредити, зобов'язання, під певну політику і так далі. Тому, звичайно, якщо буде якась така ініціатива, яка буде збільшувати альтернативну гілку влади, незалежну до того, щоб вона схилялась до президентської гілки влади, це буде, на мою думку, повна катастрофа, відкат України там на декілька щаблів назад. Але, знову ж таки, тут мають реагувати всі. На даному етапі все відбувається достатньо логічно. Була ініціатива президента, реагує експертне коло. Далі, якщо експертне коло буде проігноровано і дійсно буде там якимось чином проштовхувати президента або його оточення норми, які суперечать українському законодавству, і будуть йти до підсилення узурпації, то, звичайно, тоді має реагувати суспільство. Тоді мають бути, звичайно, тоді мають виходити на вулицю, звичайно, це будуть, скоріш за все, будуть об'єднувати громадські організації, профільні організації, які безпосередньо спеціалізуються на цьому. І потім просто роздмухувати цю подію до того, щоб і прості громадяни включилися в відстоювання прав. Наростатиме суспільна напруга. І звичайно. Це приблизно той маршрут, яким свого часу пройшов Віктор Янукович, не звертаючи уваги на заклики експертної спільноти, і це вилилось в трагічну історію, власне. Просто хочеться розуміти, де той фінальна точка президента Зеленського, чи усвідомлює він те, десь відхилившись на початку курсу на півградусу, через кілька кілометрів ти вже будеш на серйозній відстані від того, куди ти хотів потрапити. Звичайно, можливо. Тому тут ця робота комплексна, розумієте? Тому що ви, як журналісти, можете подавати запити і дійсно отримувати відповіді повноцінно, що це взагалі таке, як і з чим його їдять. Також громадянське суспільство може висувати свої ініціативи, альтернативні мають бути якісь пропозиції з боку експертних кіл. Тому це комплексна робота. Якщо ми остаємося осторонь, то вважайте, що хтось за нас прийме рішення, яке, скоріш за все, нас не влаштує. Андрію, рухаємось тоді далі. Говоримо про ситуацію на сході нашої країни. Кремль хоче оптимізувати свої витрати на утримання окупованого Донбасу. Так указ Володимира Путіна про спрощений обмін товарами з ОРДЛО прокоментував директор фонду громадської дипломатії Антон Найчук. В етері 4-го він зазначив, що це черговий крок до економічної інтеграції Росією окупованих територій України. Це планомірна політика, так як і видача паспортів, так як і сертифікація продукції без всяких таможених мит для ввезення її на територію Російської Федерації. Більше того, я думаю, за таким рішенням потягнуться і багато підприємців в Росії, які будуть не проти відкрити свої підприємства на цих територіях, зважаючи на те, що робота їх там може відбуватися за більш спрощеною процедурою оподаткування, фактично можуть перетворити так звані ЛДНР в російську офшорну зону, де успішно може годуватися російський бізнес. Своїм указом Володимир Путін знехтував Мінськими угодами. Про таке заявляє у Брюсселі міністр закордонних справ України Дмитро Кулеба. Каже, очікує реакції від європейських партнерів. Я також поінформував німецького та французького колегу про указ президента Путіна, який вийшов буквально сьогодні. І, по суті, говорить про
подальшу економічну інтеграцію окремих районів Донецької та Луганської областей, тимчасово окупованих територій України, з економікою Російської Федерації. І ми чекаємо на засудження цього указу, тому що він явно суперечить літері та духу мінських домовленостей. Міністерство закордонних справ України вручило ноту протесту російському МЗС через указ Володимира Путіна. У відомстві заявили, що розцінюють такі дії як грубе втручання в наші внутрішні справи, порушення законодавства та міжнародного права. Нагадаю, напередодні президент країни-агресорки підписав указ про так звану гуманітарну підтримку фейкових республік на Донбасі. Згідно з документом, Росія тепер визнаватиме сертифікати на товари та послуги, видані у терористичних ЛДНР. Продукцію ж псевдореспублік також допускатимуть до державних закупівель Росії. Путін скасував і квоти на переміщення товарів через неконтрольовану ділянку українсько-російського кордону. Про це поговоримо з Ольгою Корносовою, російською опозиціонеркою. Пані Ольго, доброго дня, раді вітати вас на четвертому. Вітаю. Як ви сприйняли таке рішення Володимира Путіна? Чи вкладається воно в парадигму взаємодії Росії з Донбасом? Ну, звісно, це, собственно, законодательне закріплення того, що, по большому счету, вже давно відбувалося. Понятно, что далеко не любой российский предприниматель будет вести свою предпринимательскую деятельность там, хотя бы просто потому, что это опасно. Да, там по-прежнему стреляют, по большому счету. Поэтому нельзя сказать, что там уж такое будет горячее желание предпринимательскую деятельность вести. С другой стороны, конечно, те представители, которые сегодня там находятся, я имею в виду, частные военные компании, ну, например, так называемая частная военная компания Вагнера, конечно, они вполне могут вести там еще и экономическую деятельность, там, вместе с правительствами так называемых республик. Но во всем есть и свои положительные моменты, на мой взгляд. Экономическая интеграция – это не военный способ поглощение этих территорий. И в этом смысле то, что я все время говорю, что сегодня для Кремля военная агрессия на Донбассе – это самое худшее, что может произойти, но вот этот указ это подтверждает. Ми от обговорюємо точку зору, що допуск товарів і послуг, вироблених на окупованих територіях, до російського ринку, свідчить про те, що Кремль десь хоче знизити фінансове навантаження. Оцей, ну, безумовно ж, регіон є дотаційним, тіньовим дотаційним. Це багато говорить про те, що наряду з республіками Кавказського регіону, іншими суб'єктами федерації, які є суттєвим навантаженням для платників податків, сюди додався ще і Луганськ, і Донецьк. Чи є таке рішення, намаганням дійсно знизити навантаження і дати змогу тамтешнім ватажкам заробляти на російському ринку самостійно? Ну, на мій взгляд, може бути, таке намірення і є, але вряд ли воно буде реалізовано. Да, конечно, они будут пытаться зарабатывать на российском рынке самостоятельно, но сидеть на шее российского бюджета, безусловно, они продолжат. Потому что, собственно, ну а для чего еще они становились лидерами этих территорий? Как раз ровно для того, чтобы сидеть на шее российского бюджета. Поэтому, да, я думаю, что правительство хотело бы эту нагрузку снизить, но вряд ли это получится. Так что эти территории по-прежнему будут оставаться для Кремля чемоданом без ручки. И нести неудобно, и бросить жалко. Багато західних медіа останнім часом говорять про імовірність російського вторгнення в Україну в різних формах, з різного напрямку, в різних масштабах. Але ця тема циркулюється, мусується, реагують і західні посольства, і лідери різних країн висловлюються, і Блінкен висловився, і маємо заяву днями від прем'єр-міністра Великої Британії. За вашими відчуттями цього політичного моменту, чи дійсно можуть існувати зараз у Володимира Путіна плани так чи інакше, ну, перевести протистояння військове в інший масштаб?
Намерений таких сейчас, безусловно, нет. И, как я уже говорила, самое худшее, что могло бы случиться для Кремля, это необходимость вести военные действия. Безусловно, Путин этого не хочет. Другое дело, что когда войска на границе стоят, и таких войск много, возможно, любые инциденты, как то самое ружье на стене в первом акте, которое обязательно выстрелит в третьем. Поэтому это просто очень опасно. Даже если таких намерений нет, может случиться что-то, что приведет именно к военной эскалации конфликта. Поэтому, безусловно, необходимо сделать все, чтобы что-то произошло, и эти войска все-таки оттуда отошли, и градус противостояния начал снижаться. На вашу думку, в чому тоді полягає логіка Кремля, переміщуючи війська поблизу кордонів з Україною, тримати в напрузі Київ, тримати в напрузі, можливо, далі Брюссель чи Вашингтон, чи, можливо, провокувати світових лідерів на розмову, на телефонні дзвінки і на заклики до зустрічей? Ну, я думаю, навіть скоріше, да, дійсно, зараз же знову говорять о тому, що есть вероятность о встрече Путина с Байденом после Нового года. И я думаю, что вот все вот это, и, как мы помним, директор ЦРУ прилетал в Москву, встречался и с Нарышкиным, и с Патрушевым, и по телефону разговаривал с Путиным. В общем-то, все это говорит о том, что это такое вот попытка... Что это произошло, эти встречи, эти разговоры. И туда же я бы отнесла сегодняшнюю, то, что был испытан военное оружие космическое, да, на России. Так что вот все это сюда. Дякуємо, пані Олю. Спасибі вам за включення. Спасибі, що долучилися, звучили свої думки, своє розуміння. Ольга Курносова, російська опозиціонерка, наживо в етері четвертого. Ну, повертаючись до розмови в студії, Андрію, як ви сприймаєте цей калейдоскоп заяв, рішень? Ну, от тепер вироблений товар Wordlaw будуть визнавати в Росії як ну, легітимний, законний доступ до російського ринку. Ми говорили про те, що, можливо, це робиться десь заради одного товару, товару, який називають вугіллям, який, мабуть, може приносити ватажкам ЛНР, ДНР найбільше грошей, ніж все інше, що можуть там виготовляти. Скоріше за все, крім того, ми ж бачимо, що це економічна інтеграція. По суті, в нас є аналог з Кримом, коли одним з першим, що було зроблено, це відкрився Крим, в принципі, для російського бізнесу. І там масово почали скуповувати нерухомість і так далі. Це я знаю з власного прикладу, тому я чудово розумію, що, в принципі, зараз відбувається в ЛДНР. Інша справа, що ми можемо зараз зробити в цій ситуації, тому що дійсно, по суті, це певним чином порушення мінських домовленостей, які було зрозуміло, що вони будуть порушені. Виникало лише питання, коли і як саме. І от зараз ми бачимо, що, по суті, це порушення з боку Росії мінських домовленостей. І це вже, по суті, на мою думку, певний такий фактор, який можна обіграти на міжнародній арені. Інша справа, як з цим будемо боротися ми, тому що для Верещук зараз, мабуть, дійсно буде гаряча пора, бо ми не можемо залишити без відповіді такі дії. І, звичайно, ми маємо зробити все для того, щоб, скажімо, гідно відповісти. Тому що те, що закінчиться лише цим, я впевнений, що Путін на цьому не зупиниться. Буде інша інтеграція ЛДНР в Росію. Там, зокрема, і культурна, вона вже відбувається. Паспорти зараз економічна. Да, тому все потрошку буде підходити до того. Але навіщо бізнес заводити? Тому що, крім того, що на цьому можна ще десь якось заробити, крім того, це ж ми розуміємо, що пряма, по суті, скажімо, можливість для того, щоб певним чином той же сам, це може бути хабом, да, де можна відмивати кошти дуже зручно.
от дійсно сіра зона, яка не підвласна міжнародній спільноті, міжнародному законодавству, і там можна робити достатньо такі нелегальні, я скажу м'яко, речі. Тому я думаю, це ще один з аспектів, для чого Путіну це потрібно. Да. Андрію, дякую за цікавий діалог. Спасибі за коментарі. Я нагадаю нашим глядачам про те, що в нас, ну, по-перше, триває опитування від ранку. Ми запитуємо вас стосовно цієї тисячі від Володимира Зеленського за вакцинування двома дозами. Як ви сприймаєте цю ініціативу, її природу? Дзвоніть, відповідайте, голосуйте. Ну і нагадаю, що гостем нашої студії у цій порі був політтехнолог Андрій Кучер. Андрію, ще раз дякую. На цьому передаємо слово нашим колегам зі служби новин. Знову радий бачити прекрасну Анну Тішкус. Маю надію, що не менш прекрасні новини, Аню, в тебе.